У нього на цій території є власність, яка йому належить на певних правах, чи на правах там корпоративної, приватної, чи якоїсь іншої власності, я не буду перераховувати. По-перше, зобов'язався взагалі звернути з таким питанням належно, і друге, надати вичерпним переліком документи. Питання, чи є такі документи? Відповідь, поки що не піднімати, нема таких документів. Є інформаційні, я маю на увазі право встановлюючі документи. На момент звернення сільської ради ви мали дати право встановлюючі документи, а не проекти, черновики. Ні. Зараз. Я маю тут фотографію, я не знаю, у кого залишилося. При поданні в сільську раду подається такий документ, який називається витяг з електронного єдиного реєстру речових прав. Ви маєте там фотографію 12 років. Сьогодні у нас 12 рік. Сьогодні 17 рік. Такий документ, як витяг із єдиного державного реєстру речових прав, має нам навіть час 20 хвилин. Коли нотаріус підписує, вам будете хто з вас підписувати, спочатку все робить, пише, а далі мгновенно включає реєстрацію і зразу себе там заявляє. Я це не мої коментарі, я чисто кажу, я не свої, мені деякі речі, я вам пояснюю закон. Раз було посилання, що я тут, щоб задати хліб не їв. Тому нема підстав спорти на дітей, котрі нема підстав. Є вимога, здайте документи, коли передбачаєш законодавство. Я не попали, що правильно, тому що вони надали їх до сільську раду. Він приїзд на сесію. Я вас дуже прошу, не досліджуйте питання, котрі це не ставить. Для чого? От коли здасть особа, тоді будете читати. Не здав, не надав і надати не можеш. Це є факт. Крапка. Що ви можете? Ви можете сьогодні прийняти рішення, залишити у своїй власності, землянку з адресою уже Ужгородська, Тімкачівська, 17, котрі надати статус чітко визначеної графічного, геодезичного і внести її у єдиний кадастровий державний реєстр. Це не йде мова, ви ж нікому не передаєте. Що з майном робити? Прошу. Майно по-перше, спочатку має вам довести, що він взагалі є власник і повинен вам. Розумієте, сьогодні звучить? Одне товариство не є добре. Другого товариства ще нема. Віктор Михайлович, можу питання, одне питання. Скільки конкретно він платить в рік в... Аня тільки що сказала 18 тисяч. 17 запрошує, як було 18 тисяч. Єдиний сільськогосподарський податок. Єдиний сільськогосподарський податок. Давайте рішаємо, де сільськогосподарський. Ні, ну чого не рішаємо? Чекайте, я вам попрошу. Це питання зовсім друге. Бухгалтерські, економічні питання, фінансові. Прийдете до нас, Павлина Михайлівна, зайдете в сільську раду. Підніме вам усі платіжки, коли поступали кошти, в якому місяці. Коли підніме, коли треба, будете піднімати. Для чого зараз піднімати? Але я хотів.